авто, квадроцикл та амуніцію передали нашим бійцям зі Сполучених Штатів Америки. Тернополянин організував пункт незламності у себе в квартирі. Там можна зігрітися та підзарядити гаджети. Таксист у Тернополі прикрасив свої авто гірляндами та новорічними іграшками. Він співає та роздає цукерки пасажирам. Тернопільські волонтери з громадської організації «Десантно-козацький ріг» розвантажують допомогу від українців в Америці. Завжди є в лікарствах потреба, звичайно. Хлопцям треба і багато обезболюючих, так як зараз зима, то треба і антибіотики. Два автомобілі, квадроцикл, амуніція для військових, а також приблизно 13 тонн інших речей на передову і для переселенців. Волонтерка Надія Тихоненко каже, українці зі Сполучених Штатів Америки допомагають бійцям від початку російсько-української війни. Завдяки нашим знайомим, які проживають в Сполучених Штатах Америки, які організували фонд United Support for Ukraine. Було більше 10 контейнерів, в яких знаходяться і автомобілі, і коробки, і харчування, і візки, і всяка техніка, і медичні спорудження медичне. Тоді з порту в Гдині вантаж доставляють в Україну. Частково розвантаживши контейнер, волонтери дісталися до автомобіля Ford і перевіряють його стан. Машина дуже хороша, потужна. Надійна. Ну, там хлопцям напереду буде, вони будуть дуже задоволені нею. По болоті, по снігу. Це самий раз. 4х4. 4х4 машина. Має взаді. Зараз ми вийдемо подивитися, маю багажник дуже великий, можуть загрузити хлопці, переїхати. Там можна зробити лавки і без проблем. Може вміститися 10 чоловік. Ще взаді квадроцикл є, до речі. Зараз подивимося. Трошки вийдемо. Автомобіль заповнений продуктами та іншими необхідними речами. Керівник громадської організації «Десантно-козацький рій» Володимир Мусейко каже, допомога скоро буде на передовій у бійців полку «Азов». Чому саме такий? Тому що на цей автомобіль можна встановити і любу тури, і що хочеш сюди, і виїхати десь на якусь позицію, відстріляти і швидко втікти. Ви бачите, машина дуже прохідна, колеса нові, гарні. Ну, так що ми щиро дякуємо хлопцям. Зараз ці автомобілі будуть оглядатись, десь масло дольємо, десь щось підремонтуємо. І після цього з військових частин приїжджають хлопці, оформляються документи, і машина передається на військову частину, і хай служить, і швидше приближає нашу перемогу. Загалом, каже Володимир Мусейко, від початку повномасштабного вторгнення в зону бойових дій волонтери з Америки передали 20 автомобілів, а також бронежилети, шоломи, медикаменти, тепловізори та амуніцію. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Привіт! Добрий день! Можна підзарядитися? Треба, заходьте. Так, тернополянин приймає у себе вдома людей, яким необхідна електрика, тепло чи вода. Пункт незламності у квартирі Тарас Козич відкрив у кінці листопада. Тоді він виклав відеозапрошення на своїй сторінці в інстаграмі для 2,5 тисячі підписників. Якщо у вас немає світла чи води, але треба помитися, погрітися чи підзарядитися, то пишіть або дзвоніть. Багато людей відгукнулось. В якому плані? Так, щоб хтось прийшов, це прийшов тільки один колега, друг, помити голову. А багато хто відписали, що в плані «О, класно, якщо в нас і надалі не буде там з цих речей якихось, то ми обов'язково до тебе звернемося». Кажу, окей, без питань, да, давайте приходьте, тобто двері завжди відкриті. Тут вбиральня і ванна кімната. Ось тут далі кухня, де можна, не знаю, попити чай чи приготувати собі їсти при потребі. І є вже така, не знаю, де теж можна назвати, що станція підзарядки, мінімальний пункт незламності для мобільних телефонів і інших гаджетів. Тарас розповідає, з перших днів війни вирішив волонтерити. Розпочав з плетіння маскувальних сіток. От так десь виглядало початки, власне, плетіння сіток, що підписникам своїм повідомив, що потрібні тканини приблизно такого відтінку, в кого є, дайте знати. Так ми, в принципі, вийшли пізніше на секонд-хенди, на якісь такі тканини і приблизно показав, яка гама кольорів. Власне, вже на той момент почалась інформація стосовно шелтерів, де приймають біженців. Оце ми на складі перебираємо речі. Також Тарас разом з друзями купували ліки військовим. Мені здається, що багато хто з нас на початку повномасштабного вторгнення очікували, що от зараз, буквально, не знаю, за годину-дві вже буде наступ на всю Західну Україну, і тобто потрібно буде брати, не знаю, якусь зброю, можливо, яка в тебе є, включаючи, можливо, навіть лопати чи ніж в руки, і йти там обороняти свою землю.
Ну, тобто думки десь були приблизно в такому напрямку. Коли вже пройшло стільки часу, на даний момент вже складається розуміння того, що це не так просто, як виявилось, пройти всю Україну зі сходу до заходу, з півночі до півдня. І бачачи те, як ЗСУ зараз хоробро і достойно боронять кордони, ті, які є на даний момент, і знову ж таки повертають нашу державу, то вже стає спокійніше, набагато спокійніше себе почуваєш. Чоловік працює ведучим та організатором розважальних заходів. Розповідає, на початку повномасштабної війни роботи не було. Коли вже пройшло декілька місяців, не можу точно сказати коли, поступово почалось відроджуватись власне культурний напрямок, культурна сфера. Чому? Тому що весь час, знову ж таки, сидіти вдома, а в новинах черпати негатив, це можна трішки десь зійти з розуму. Тарас Козич каже, пункт незламності у його квартирі працюватиме, доки це буде потрібно людям. Ми на своїй землі, і за нами правда. І не ми прийшли до когось додому, нагло відкриваючи двері ногами, вбиваючи господарів, претендуючи на їхню домівку. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Це наша як спальня. Тут сплять наші чоловіки. Тут ми, тут тепло, добре, затишно. Тут ми готуємо їсти, коли є світло. Це електроплити. Тут ми обідаємо, снідаємо, вечеряємо. Тут миємо посуд, дівчатка. А отут, за це особлива вдячність, коли нема світла, тут у нас душова кабінка. Коли нема світла, дякуємо місцево, вони нам принесли оцю газову плиту і заправили газовий балон. Галина Луценко – переселенка з Луганщини. Тут з нею проживає її чоловік та односельчани. Вони ховалися від обстрілів у одному підвалі в селі Макіївка. Потім евакуйовувалися, а тепер проживають разом, розповідає жінка. Півторамісячне сидіння у погрібі. І кожний день канонади, постріл. Деякі там снаряди рвалися поряд. От це вже було останньою краплею, що ми зібрались. Просто вже в нас серця не витримували. В Макіївці до повномасштабної війни проживало близько 350 людей. Тепер не залишилося нікого. Вони виїжджали майже останніми, розповідає Валентина Левченко. Прийшли два прильоти, попали до сінника. Два сінника і в стіну тут, де ми сиділи, ми там в оголочок забилися, як мишенята ті. І я молилась, боженька, ну спаси нас, ну поможи, ну ми ж так вже скільки ми пережили, скільки ми всього перенесли. Летять осколочки, везде все торохтить, шифер злітає, ну не знаю, ми осталися живі. Біля ліжка Валентини Левченко стоять ікони, які раніше були у її будинку. Жінка каже, коли ракета влучила у нього, ці ікони залишились майже неушкодженими. Ні кирпича нема, ні вікон нема, ні дверей, а стоїть одній святий вугол. І на цьому святому вуглу висять оці ікони. Оцей рушничок, ну нічого з ним не сталося. Я підійшла до цих ікон, стала на коліна і почала молитися. Коли Валентина ховалася від обстрілів у підвалі, вона записувала свої переживання у зошитах, які планує передати дітям. За кожен день писала, що зі мною трапилося. Я писати мені було важко. Також з Макіївки Валентина вивезла тексти пісень, які зараз співають, коли немає світла. Зайшла Марія в храм пустий, і сльози котяться з очей. Чому пустує Божий храм? Зивала до своїх дітей. Переселенці проживають у дитсадку села Колиндяни. Для того, щоб не було холодно, зробили пічку. Ми топимо тут групочками. Добре. І тут ввечері, як світла нема, ми ж розуміємо за світло, що це загальна біда. І сидимо тут. Дрова для пічки заготовляють самі, каже переселенець Микола Клочан. Дрова рубаємо там, древетня вон. Оце пиляли. Тут у нас оце пила циркулярна, двигун там у приміщенні. Дрова як попиляємо, то наготовили. Оце зараз мокрики там підсохнуть, попиляємо, прибираємо, пічку бачили. Щодо харчів, переселенці кажуть, що отримують продуктові набори від волонтерських центрів. Також дещо приносять місцеві. Сьогодні на обід – борщ. Нам подарували підзимники, от. Так що у нас тут романтика. Так, Роман.
Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. У Тернополі викрили ботоферму, з акаунтів якої публікували проросійські дописи та коментарі. Її заснував та обслуговував тернополянин. За допомогою 30 тисяч мобільних карток реєстрували анонімні облікові записи у соцмережах, з яких розповсюджували неправдиву інформацію про захисників України або представників органів влади, виправдання окупації українських територій і пропаганду війни. Про це розповів старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам в області Роман Свірський. В ході проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта було вилучено 29 VIP-шлюзів, 30 тисяч 7 карточок, а також комп'ютерна техніка, яка використовувалась для організації роботи даного програмно-апаратного комплексу. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 361 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване втручання в роботу електронних комунікаційних мереж. Якщо провину тернополянина доведуть у суді, його можуть ув'язнити до 8 років. Таксист Михайло розповідає про свій новорічний автомобіль. То це у мене Колян. Він лінивий ельф, приніс смерть Путіна під ялинку. Також у машині є два сніговики – Юрчик та Андрійович, каже Михайло. Це три оленя – Олько, Только і Болько. От вони стандартно в мене живуть, їх було минулого року 12, але трішечки їх порозбирали на сувеніри. Це мишка Крися, це дівчатка в мене є тут, ангелочки, це Віра, це Люба і ззаду Надя. Гірлянду, якою прикрашена машина, Михайло робив сам. Вона реагує на мене, я вмію робити так. Ну і відповідно змінювати режими. От, спеціально вибирав, щоб була можливість змінювати яскравість, бо перш за все безпека руху. Під час поїздки чоловік співає пісні. У машині вмикає лише українську музику. Якщо ж пісня англійською мовою, Михайло її перекладає. Сніг нема ознак, щоб вставати, а я купую попкорн, щоб похрумкотати. Світло ледве мерехтить, хай сніжить, хай сніжить, хай сніжить. Також чоловік роздає цукерки пасажирам. Каже, у 2017 році віддав 130 кілограм, а минулого – 90. Я, до речі, по них визначаю, знаєте, чи оптимістів і песимістів. Песимісти беруть, кажуть, о, з хрестиком, а оптимісти беруть, кажуть, о, з плюсиком. За новорічний настрій пасажири залишають подарунки для Михайла. Тут була і кава, і фрукти, і ковбаса. Ну, знаєте, отак, коли забираєш людей там сільпо, ти, наприклад, вітаєш, там проїхав, вони не хочуть щось лишити там, і дають що-небудь. Своє авто Михайло прикрашає 5 років поспіль. Каже, цьогоріч вагався, чи варто це робити під час повномасштабної війни. Діти і племінники переконали. Тому що кажу, хлопці, ставимо ялинку. І кажуть, там дядю Міша, каже, ти що, з глузду з'їхав? Звісно, ставимо. Каже, але ставимо в контексті ситуації. Кажу, як це так в контексті ситуації? Кажу, ну от замість іграшок чіпляємо солдатики, літачки, танчики, байрактарчики, замість дощиків, вата і бавовна, бавовнятка, замість зірки тризуб. За день Михайло виконує до 40 поїздок. Каже, цьогоріч не було жодного пасажира, якому не сподобалося авто. Ще більш приємно, коли люди кажуть, знаєте, от проїхалися і хочеться приїхати додому, нарядити ялинку, відсвяткувати на зло от ворогам прямо, ну і задонатити, звісно, на ЗСУ. Це насправді от воно такі, знаєте, двоякі відчуття. З одного боку, ти розумієш, що це класно, круто, але з другого боку, я розумію, що це наскільки це сумно, коли, наприклад, для того, щоб відчути новорічну якусь атмосферу, тобто там потрібен водій таксі. Ну, але нічого, я думаю, що на наступний рік, коли після капітуляції Москви, то українці вже відірвуться наповну. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.